Вітаю усіх, хто зараз з нами. Я Соломія Струс. Ви дивитесь новини. І далі коротко про головні події дня. Двісті тернополян долучились до всеукраїнської акції пам'яті героїв Небесної Сотні. Повішав ангелика в пам'ять про побратимів, які загинули. У мене також друг, близький друг загинув на Майдані. Товариство «Біобластер» не ліквідувало звалища тваринних відходів між селами Кип'ячка та Велика Березовиця. Причина – неукладення угоди Шепетівською філією «Укрветсанзаводу». Тернополянин Тарас Радь здобув золото на чемпіонаті світу з лижних перегонів та біатлону серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату та вадами зору. Близько 200 людей сьогодні прийшли до пам'ятника героїв Небесної Сотні у Тернополі на всеукраїнську акцію «Ангели пам'яті» – вшанувати загиблих на Майдані, повідомила ініціаторка Ольга Шахін. Учасники заходу розмістили паперових ангелочків на деревах у сквері волонтерів. Також помолились за загиблих і за мир в Україні. Біля пам'ятника героїв Небесної Сотні – тернопільські учні, студенти, військові, підприємці. Вони моляться за полеглих та за мир в Україні. Після цього учасники акції вирушають до скверу волонтерів. Паперового ангела 10-річний Андрій Стефанчук повісив на знак шани своїм батькові і дядьку, які воювали на Сході. Я прийшов такий вшанувати, добре, що все з ними добре. Їм нічого не загрожує, вони веселі, щасливі. Я його робив сам вдома, подивився з Ютубу, як це робити. Там, ну, якось постарався ввести у ліце, потім вирізав. Боєць добровольчої армії Дмитро Гайдуцький перебував у Києві впродовж усієї Революції Гідності. Повішав ангелика в пам'ять про побратимів, які загинули. У мене також друг, близький друг загинув на Майдані. Передали мені його дітки. Я навіть не знаю, якісь маленькі дітки прийшли, вручили мені ангела. Я його символічно також прищепив на ялинку в пам'ять про своїх хлопців. Коли вішаєш, ти згадуєш багато побратимів, багато лягло на війні, багато лягло на Майдані. І важко сприймається, що їх вже нема, але вони нас контролюють. Разом зі своїми однокласниками вшанувати полеглих на Майдані прийшла учениця 9-ї школи Тернополя Анастасія Шашкевич. Ми прийшли разом з моїми однокласниками, щоб присвятити цих ангелів героям Небесної Сотні, адже це такі символи нашої пам'яті. Цього року тернополяни вперше долучилися до всеукраїнської акції «Ангели пам'яті», розповіла ініціатор Ольга Шахін. Це тиха акція, де немає політиків, тільки прості люди, де немає промов, демонстрацій. І мета акції, щоб учасники зробили паперових ангелів в честь загиблих наших воїнів, які померли на Євромайдані, і помолилися за душу загиблих, а також за мир в Україні. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини. Акцію «Ангели пам'яті» започаткувала українська співачка Анжеліка Рудницька за підтримки команди Музею Революції Гідності у 2017 році. Нагадаю, 11 квітня 2014-го міністр охорони здоров'я Олег Мусій, який був керівником медичної служби Майдану, назвав кількість загиблих там – 105 осіб. Серед героїв Небесної Сотні – семеро наших земляків – Олександр Капінос, Устим Голоднюк, Назар Войтович, Василь Мойсей, Ігор Костенко, Тарас Слободян і Василь Аксенин. Усі вони указом президента України удостоєні звання Героя України. Товариство «Біобластер» не ліквідувало звалище тваринних відходів між селами Кип'ячка та Велика Березовиця Тернопільського району. Про це повідомив радник директора цього підприємства Василь Воробець. Він каже, що сьогодні товариство мало укласти офіційний договір з Шепетівською філією «Укрветсанзаводу» про переробку тваринних залишків. Але підписання договору перенесли на завтра. Василь Воробець сказав, що не може сьогодні з нами зустрітись, тому розповів про це телефоном. На даний момент на сьогоднішній день у нас вже мав бути підписаний договір з Шепетівським ветсанзаводом. У зв'язку із певними обставинами директор ветсанзаводу переніс підписання договору на завтрашній день і обумовлення умов. Я думаю, що буде
більш чіткіше відомо. Завтра, якщо із певних обставин нам не вийде підписати договір, є ще ряд інших підприємств, які займаються таким самим видом діяльності по утилізації, і в будь-якому вигляді ми все одно це все утилізуємо і впорядкуємо. Тобто ТОВ «Біобластер» не відхрещується від даної проблеми і несе за неї відповідальність. 15 лютого Василь Воробець нам повідомляв, що 18 лютого товариство «Біобластер» має ліквідувати звалище тваринних відходів. Перший заступник голови Тернопільської райдержадміністрації Володимир Осядач прокоментував, як в райдержадміністрації відреагували на запит, який надійшов від Держпродспоживслужби області 12 лютого. У запиті йшлося про те, щоб районна адміністрація скликала комісію, яка має вирішити питання ліквідації звалища. Законодавство не передбачає створення таких комісій. Законодавство говорить нам про те, що районна адміністрація є організатором, здійснює заходи щодо ліквідації несанкціонованих сміттєзвалищ. В даному випадку є власник даних відходів, який мав здійснювати відповідну діяльність. Тому в даному випадку ми ведемо з ним, в тому числі з залученням сільської ради, ведемо діалог, щоб він прибрав ці відходи і в подальшому не здійснював будь-якої діяльності, щоб призвело до таких ситуацій. У нас є комісія з техногенної колишньої безпеки надзвичайних ситуацій. У разі, якщо будуть надіслані матеріали з екологічної інспекції про те, що є загроза екологічної катастрофи, надзвичайної ситуації, ми будемо однозначно їх розглядати. Але крім цього, у нас запланована знову ж таки на цей тиждень комісія, і ми будемо в будь-якому випадку запрошувати керівника того біобластера, у разі, якщо він не вивезе тих відходів до середи, як було попередньо з ним домовлено. Держекоінспекція підготувала і завтра передасть до Тернопільського окружного адміністративного суду клопотання про заборону здійснення діяльності, пов'язаної із розміщенням, зберіганням, використанням і спалюванням кісток тварин, повідомив начальник Держекоінспекції області Едуард Ференц. За його словами, зараз працівники інспекції сушать ґрунт, взятий з території, де знаходиться звалище тваринних відходів, і зроблять аналіз цього ґрунту. Нагадаю, 14 лютого у Держпродспоживслужбі області винесли припис, згідно з яким товариство «Біобластер» має ліквідувати звалище тваринних відходів між селами Кип'ячка та Велика Березовиця. Також, за висновком обласної Держекоінспекції, директор «Біобластеру» Василь Лишак має сплатити штраф 1700 гривень. Про це нашим кореспондентам повідомив інспектор Державної екоінспекції в області Василь Хрущ. Ми надалі будемо стежити за цією темою. Жінка загинула в дорожньо-транспортній пригоді в селі Смиківці Тернопільського району. Її збив автомобіль на пішохідному переході. Вона померла до прибуття швидкої, повідомила речниця патрульної поліції Тернополя Катерина Басалига. Інформація про замінування у Тернопільському кооперативному торговельно-економічному коледжі не підтвердилась. Про це сказав керівник навчального закладу Василь Мулярчук. Виклик про те, що навчальний заклад замінований, надійшов до чергового пожежно-рятувальної служби о 8:30, повідомила речник цієї служби Ірина Крупа. Першою невідомий предмет знайшла прибиральниця Олександра Бобів. О 8:15 вона піднялася на третій поверх корпусу і зайшла у чоловічий туалет, аби перевірити чистоту. Воно таке зав'язане було паперове, грубому, картоні. І ще записка була, і резинкою обмотана. А тут була лампочка, і та лампочка тако мігала. Про невідомий предмет Олександра Бобів повідомила керівника коледжу Василя Мулярчука. Він викликав поліцію та надзвичайників. Приїхали, подивилися, а там написано жарт. І все, і на цьому все питання закінчилося. Зараз працюють слідчі, шукаємо, хто міг це пожартувати. Студенти про те, що у коледжі щось трапилося, дізналися, коли їх попросили перейти в інший корпус. Нас перевели, ніби щось знайшли в хлопчачому туалеті, просто нас перевели в інший корпус і все, але нічого такого не було. Ми самі вийшли з аудиторії, а там поліція була. Ми самі його питалися в вчителів, вони нічого не казали. Під час нашого перебування у коледжі тут був працівник поліції. Коментувати ситуацію він відмовився. Любов Гадомська, Василь Панчук, новини. Як повідомив речник обласного управління поліції Сергій Крета, цю подію не вносили до єдиного реєстру досудових розслідувань. 10 загальноосвітніх шкіл Тернопільської області закрили на карантин у зв'язку із гострими респіраторними вірусними інфекціями, повідомила начальник управління освіти і науки Тернопільської облдержадміністрації Ольга Хома.
Станом на ранок ми маємо інформацію з 21 навчального закладу, де, власне, 10 закладів закрито і в окремих навчальних закладах 27 класів. Тобто ми маємо заклади, де закритий 1-2 або більше класів, але не уся школа. І маємо, власне, 10 навчальних закладів, які закриті повністю. Разом з тим хочу сказати, що один заклад у нас закритий на карантин в зв'язку з кором. Це у нас Золотопотіцька об'єднана територіальна громада, Соколівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, де 15 дітей захворіло на кір. За останній тиждень за медичною допомогою з причини захворювань на гострі респіраторні вірусні інфекції звернулись майже 6 тисяч осіб. Епідпоріг така кількість хворих не перевищує, розповіла завідувач відділу епіднагляду та профілактики інфекційних захворювань Марія Павєлєва. Станом на кінець минулого тижня ми можемо сказати, що в цілому у 12 навчальних закладах та окремих класах 11 загальноосвітніх школах було призупинено навчання на 7 адміністративних територіях. Проте, починаючи вже з сьогоднішнього дня, у нас також є інформація про призупинення навчання. Це є в Заліщицькому районі загальноосвітня школа село Устечка, є Кременецький район, це загальноосвітня школа, де там один клас призупинено навчання, і є загальноосвітня школа села Попівці. Зокрема, з сьогоднішнього дня там призупинено навчання по 22.02. Загальна кількість відсутніх дітей – це 51%. І до новин спорту. Тернополянин Тарас Радь здобув золото на чемпіонаті світу з лижних перегонів та біатлону серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату та вадами зору, який триває у канадському місті Принц Джордж. Наш спортсмен переміг на дистанції 12,5 кілометрів. Про це нам повідомив начальник обласного управління фізичної культури та спорту Віктор Мацикур. На цих кадрах ви бачите церемонію нагородження Тараса. І вже за кілька хвилин о 21-й за київським часом Тарас Радь виступатиме за збірну України у лижній гонці. Чемпіонат світу з лижних перегонів та біатлону у Канаді триватиме до 24 лютого. 20 лютого на каналі UA Тернопіль зміниться час інформаційних випусків. У цей день дивіться новини о 13, 18 і 21 годині. Зміни пов'язані з трансляцією спецефіру до Дня Героїв Небесної Сотні. І на сьогодні у мене все. Я прощаюся з вами. Завтра більше розповість моя колега Ірина Терлюк. Дивіться випуски наших новин на нашій сторінці у Facebook, а також YouTube. На все добре!